Більше десятка тимчасових споруд різного кольору і розміру вже багато років стоять вздовж тротуару біля стадіону «Локомотив». Не при одній владі там намагались навести лад і прибрати ті вагончики і палаточки, адже стоять вони з порушенням на газовій трубі. Та власники того малого бізнесу не здавалися, і тут нарешті вони все ж вирішили осучаснити цей імпровізований ринок і ввести процес у законне поле. На засіданні виконкому розглянув проект рішення про погодження місця розташування групи тимчасових споруд товариством ДСП Плюс по вулиці Богдана Хмельницького. То ДСП Плюс, які мають намір розмістити 10 тимчасових споруд на вулиці Богдана Хмельницького біля стадіону «Локомотив». Даним рішенням намагатимемось, або така ціль стоїть, впорядкування стихійної торгівлі незаконної, яка на вулиці Богдана Хмельницького, і наведення ладу на прилеглій території, облаштування парковочних місць, озеленення і покращення благоустрою прилеглої території. Членам виконавчого комітету показали зображення з можливим проєктом розміщення торгівельних споруд та благоустроєм цієї території. Там газопровід високого тиску. В чому і питання, що стояли тимчасові споруди, скільки я років в Смілі, стільки вони точно стояли на газопроводі. Тому є пропозиція убрати їх з газопроводу, розмістити їх, скажімо так, втіснути в територію стадіону «Локомотиви», зробити таку пішохідну зону, яка буде облагорожена благоустроєм. Ми давно вже розпочали ту роботу по, скажімо так, прибиранню стихійного ринку, який знаходиться біля стадіону «Локомотив» на вулиці Богдана Хмельницького. З усіма вже підприємці давним-давно, скажімо так, попереджені вже про те, що їхній стихійний ринок, який знаходиться на міській території, він стоїть незаконно. Кошти до міського бюджету не поступають. Хто там з них бере кошти, ми догадуємося, але не знаємо. Тому є пропозиція все ж таки той ринок знести з підприємцями, з усіма проговореними. Вони прийняли рішення про те, що буде займатися один підприємець, ТОВ ДСП Плюс, про будівництво 10 тимчасових цих споруд. В ці 10 тимчасових споруд, по словам підприємця, всі влазять ті, що стоять зараз в двох рядах, будують у таку красоту. Єдине, що питання, на що мені, в принципі, не можуть сьогодні відповісти, це з приводу благоустрою. Місто не відмовляється взяти участь у благоустрої даної земельної ділянки, даної території. А я рахую, що це повинно бути спільна наша робота, як міста, так і даного підприємця. Тому є пропозиція відкласти дане питання до наступного засідання виконавчого комітету. Єдине, що ми пропрацюємо з даним підприємцем благоустрій даної земельної ділянки, як за те, щоб ми розписали, хто за що відповідає, хто за дерева, хто за озеленення, хто за плитку, хто за парковку, хто за що, і після того вже надавати дозвіл на будівництво тимчасових споруд. Як на мене, спочатку треба провести благоустрій, а потім уже займатися тимчасовими спорудами або робити це паралельно і спільно.